Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 10 грудня орієнтовно склали. Особового складу близько 93 760 осіб ліквідовано, танків – 2940, бойових броньованих машин – 5917, артилерійських систем – 1927, РСЗВ – 397, засобів ППО – 211, літаків – 281 одиниця, гелікоптерів – 264, автомобільної техніки та автоцистерн – 4535, кораблів-катерів – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1603, крилатих ракет – 592 одиниці, спеціальної техніки – 167. Дані уточнюються.